Представники Державної екологічної інспекції у Закарпатській області виявили порушення природоохоронного законодавства у одному із приватних деревообробних підприємств Лопухівської сільської ради Тячівського району. На території підприємства спалювали тирсу, не маючи на це відповідних дозволів. Екологічна інспекція подала до суду з вимогою призупинити діяльність підприємства до того часу, поки останні не отримають відповідні дозволи. Даного підприємства немає жодного дозволу, а саме дозвільних документів, дозвіл на викиди забруднюючих речовин на атмосферне повітря, дозвіл на спеціальне водокористування, який є обов'язковим, а також декларація про відходи даним підприємством не здається. Натомість представник відповідача з таким рішенням не погоджується. Під час надання пояснень адвокат зауважив, що підприємство вже декілька останніх років не працює. Також відповідач апелював тим, що в ході перевірки була зазначена Лопухівська сільська рада, а не саме підприємство. Все зводилося безпосередньо позиції захисту до того, що орган державного нагляду і контролю, зокрема Закарпатська державна екологічна інспекція в Закарпатській області, не здійснювала заходи щодо планового чи позапланового контролю щодо приватного підприємства Яблуниця. Було перевірено Лопуховську сільську раду, натомість, який з невідомих для нас причин, супереч закону, відповідно який регулює порядок проведення планок позапланових заходів, проведено разом із тим якісь заходи контролю щодо відповідача. Така позиція відповідача є абсолютно безпідставною, кажуть екологи. Адже для перевірки підприємства не потрібно додаткових наказів чи розпоряджень. Перевірку проходила Лопухівська сільська рада, а саме підприємство знаходиться на її території. То якщо ми перевіряємо територію сільської ради, то ми перевіряємо і все, що на ній належить і до неї відноситься. Тобі ж, які там є форми господарювання, то як суддя мені зазначив, що якщо ми перевіряємо сільську раду, то ми повинні перевіряти лише, куди вони викидують сміття. Оце так сказав от тільки що головуючий суддя. Заслухавши позицію та доводи обох сторін, суд видалився в нарадчу кімнату. Через 20 хвилин суддя зачитав постанову. Суд постановив у задоволенні позову Державної екологічної інспекції Закарпатської області до приватного підприємства «Яблуниця» про застосування заходів реагування шляхом тимчасової заборони зупинення діяльності відмовити. Постанову суду може бути оскаржено до Львівського апеляційного адміністративного суду через Закарпатський окружний адміністративний суд. Рішенням суду представники екологічної інспекції залишились незадоволені та мають намір звертатись з апеляційною скаргою до Львівського апеляційного адміністративного суду.